Міома матки є одним з найбільш поширених гінекологічних захворювань після 35 років. Часто воно асоціюється з видаленням матки. Тож, що собою являє фіброміома і чи насправді операція є неминуча? Будемо розбиратись сьогодні. Далі у програмі. Що таке міома матки та чому про неї має знати кожна жінка? Навіть повністю матку можуть удалити. Які обстеження слід провести, аби виявити безсимптомні новоутворення? Ми визначаємо декілька гормонів в базовому переліку і, якщо потрібно, додаткові гормони. Та чи реально позбутися пухлини за допомогою фітотерапії? Відвари із цих рослин, що ви перерахували, можуть нам бути корисні жінкам, котрі мають міому. До нас звернулася Марина, молода мама двох дітей. Доброго дня. Добрий день. Чим вам допомогти? У мене така проблема. Маленький узел був в матці, і за время беременности він увеличився большого розміру. От хочу вирішити цю проблему. Ви вже народили, виходить? Так, я народила і вже закінчила кормити. Добре. Давайте спробуємо розібратися. Але нам буде потрібна консультація спеціаліста. Готові? Так, звісно. Ходімо. Анна Калинчук, акушерка-гінеколог. Фахівець з перинатальної діагностики, ведення вагітності та жіночого здоров'я. До кожної пацієнтки вона має індивідуальний підхід, тому що вважає кожну жінку неповторною. Добрий день. Доброго дня. Анно, до мене звернулася Марина з таким питанням. Міома – міоматозний вузол великих розмірів. Я думаю, що краще вона сама розкаже свою історію. Ми маємо допомогти і розробити план ведення. Так. Можна? Будемо намагатися. Починаємо. У наличі узла я узнала во время беременности на маленькому сроке. Вот. І узел уже на тот момент уже досягав розміру 105 мм. На протяжении беременности он достиг размера порядка 120 мм. Скажіть, будь ласка, це була перша ваша вагітність? Это вторая беременность. Вузлик великих розмірів приблизно вдвічі більше, ніж розмір нормальної маточки, навіть на ранніх термінах вагітності. Тобто це була випадкова знахідка в вашому випадку, так? Так, іменно так. Зрозуміло. Міома матки – найпоширеніша доброякісна гінекологічна пухлина. Переважна кількість клітин, з яких вона складається – це міоцити – клітини м'язового шару матки. Однак, не завжди вони складаються лише з міоцитів. Часом там додатково ще є фіброзні грубі тканинки, тоді ми називаємо цю міому фіброміомою. І часом там ще є жирові включення, така міомка носить назву леоміома або леофіброміома. Тобто переважно м'язева тканина, однак ще можуть бути додаткові тканини. Сполучна тканина і жирові вкрапи. Зрозуміло. Значить, я так розумію, це не просто міома виглядить не просто як клітки, а це вже як узел і сосудами, тобто це вже як образування і має питання, да? Обов'язково. Любе утворення в організмі людини, в тому числі і міоми, проростають судинками, рідними судинками маточки. Тобто вони мають, звісно, свої судинки. Це як корні. Приблизно так, аналогія хороша. І виходить, все те, що необхідно для питання організму, вони забирають на себе, виходить. Ну, да? Все вони не заберуть, однак насправді вони цим і неприємні для нас, що вони дійсно трошки обкрадають матку і весь кровоплин. Вузли можуть розташовуватись на зовнішніх стінках матки, а також у середині її м'язу або під слизовою оболонкою внутрішньої порожнини. Вони здатні утруднювати її скорочення та навіть викликати кровотечу. Вузлики, які розташовані всередині, в товщі стінки маточки. Ми називаємо їх медичним терміном інтрамуральні вузли. Це приблизно ось таке розташування вузлів, однак не виглядаючи за зовнішній контур маточки. Вузлики, які сильно випинають на поверхні маточки або повністю всім своїм масивом знаходяться на поверхні маточки, називаються субсерозні. Вузлики, які виглядають, випинають в порожнину маточки і деформують її, називаються субмукозні або підслизові. Ось ці вузлики, субмукозні або підслизові, мають зазвичай більшу кількість клінічних проявів за решту вузлів. А що це значить? Маточка під час менструації має певним чином скоротитися, щоб припинилася ця кровотеча. Ось ці субмукозні вузлики
заважають ендометрію правильно скоротитись, правильно затрамбуватись судиночками і припинитись кров'янистим виділенням. І жінки, які мають крупні субмукозні вузли, зазвичай мають найбільшу кількість грізних ускладнень, тобто кровотечі. Я так понимаю, что так как меня ничего не беспокоило, данный дискомфорт, значит, это уже само по себе подразумевало, что оно находилось не на слизистой. Ну, насправді це сказати неможливо. Субмукозні вузли також можуть бути безсимптомні, це ми вже побачимо методом УЗД. Більша кількість міом не має жодних зовнішніх проявів у жінки. Так сталося, власне, і з Мариною, яка, лише звернувшись на ультразвукове дослідження з приводу вагітності, дізналася, що в неї є доволі велика міома. Далі під час вагітності він якось себе проявляв, були болісні, можливо, відчуття, не пов'язані з самою маточкою. Ні, ніяких дискомфортів я не відчувала. Ускладнень під час вагітності не було. Нічого такого. Малючок народився вчасно. Да, своєвременно, более того, навіть... Були пологи природнім шляхом. Природнім, так. Так, без ускладнень після пологовий період приходу. Абсолютно, все було. Коли були попередній раз на ультразвуковому обстеженні до настання вагітності? За півтора роки до беременності це було, і ніяких замічань, і чувствувала себе абсолютно хорошо. Отже, які додаткові обстеження нам потрібні для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться міома у Мари? Я би радила почати з найбільш інформативно і просто у виконанні в гінекології обстеження – це ультразвукове. Цим саме ми визначимо анатомію маточки і розташування вузла, і поруч розташованих органів, додатки маточки, так? Що? Лягайте мені. Анатомічну вдову маточку ви трошечки знаєте, Маріна, так? Да-да. Дивіться, ось ваша шийка маточки. Це весь орган, маточка, з фіброматозним вузликом. Вузлик являє собою округлу ось таку структурку. Ми зазвичай дивимося місце його розташування у стінці маточки. Дивимося на кровоплин методом доплерометрії. Обов'язково оцінюємо, наскільки він змінює порожнину маточки. Визначаємо розміри фіброматозних вузлів. Такі виміри ми робимо декілька разів, порівнюємо середні значення. Приблизно 9 на 6 см зараз складає розмір вашого вузлика. Я би сказала, оптимально виглядає вузлик. Він має досить чіткий контур і досить щільний зовнішній контур. Це дуже хороша ознака, якщо ми говоримо про нашу обов'язково оцінюємо інші структури органів малого тазу, шийку маточки, порожнину маточки, ендометрій. Він не деформує порожнину маточки, він начебто так відтискує ендометрій. Ну, це непогана ситуація. І яєчники з трубами. Ось ваш правий яєчничок містить крупний фолікул. Це є нормальна анатомічна структура яєчничка. Так, і другий яєчничок також. Обов'язково дивимося рядышком на структуру сечового міхура і поруч розташовані органи. У мене все. Так, УЗД зроблено. Для призначення лікування самого лише ультразвукового дослідження замало, адже треба визначити причину виникнення міоми, і в нас є ще кілька запитань до Марини. Чи якось змінились за останні роки, скажімо так, або місяці до настання вагітності і зараз ваші періодичні виділення? Ні, абсолютно все було регулярно. Для мене це було неожиданістю. Чому? Тому що мене дійсно нічого не беспокоїло. Великі розміри вузлика вас конечно, да. Здивували. Так? Маріночко, розкажіть, будь ласка, чи немає у родині, переважно по лінії матері, фіброміом? Нічого такого не замічалось ні у мами, ні у бабусі. Тобто ваш сімейний анамнез не обтягнув? Да. Скажите, які ще можуть бути причини виникнення цього явления? Міома з'являється на тлі якихось порушень. Переважна кількість цих порушень – це гормональні порушення. Гормональний дисбаланс є одним з основних провокуючих факторів міоми. Але є й інші причини. Давайте розберемось. Жінки, котрі мають надмірну вагу, цукровий діабет, тобто метаболічні порушення, мають частіше порушення гормональної сфери репродуктивної. Жінки, в яких були запальні захворювання органів малого таза,
теж група ризику. Жінки, які мали переривання вагітності, аборти, група ризику. Жінки, які мали пізнє настання вагітності або рідкі вагітності, теж є групою ризику. У вашому випадку, який термін між пологами пройшов? 11 лет. Угу. Тобто достатньо великий період, досить ми кажемо, великий. Що понад 10 років. Тобто і за 2 приблизно роки до настання другої вагітності було проведено ультразвукове дослідження, під час якого міому не бачили. Да, я хотіла уточнити, могли просто не замітити, коли іслідували. Ну, насправді, якщо ми говоримо про вузлики такого розміру, як ваш, то не помітити їх не могли. За цей проміжок часу вона могла збільшитись до таких розмірів. І на час обстеження, скоріш за все, або була надзвичайно малесенька, непомітна методом УЗД, або її не було. Єдине, смущає потеря веса. От я як забеременіла, ну, вес увеличився тільки... Тож... За рахунок самої вагітності. Да, да. Вот. І потім я ще більше стала теряти веси. В общій сложності 9 кілограм. Значить, що я можу сказати? Цей весь спосіб життя, годуюча мама, досить тривалий проміжок часу, активний малючок – це, в принципі, є ситуація, яка вимагає більших затрат у організмі. Тобто це є закономірно, що ви втратили вагу. Однак, якщо втрата ваги надмірна, нам треба, можливо, пройти більш глибокий шлях. Обстежень. Розкажіть мені, будь ласка, як давно ви обстежували свою щитоподібну залозу? Півгода назад. Це була обстежена гормональна сфера щитоподібної залози. Ви здавали гормони? І гормони здавали, да, все. І робили ультразвукове обстеження. Все було у межах норм. Все насправді півроку ми не беремо до уваги аналізи, обов'язково їх повторюємо і на зараз. Звісно. Справа в тому, що міома з щитоподібною залозою мають потужний зв'язок. Дуже часто, якщо ми маємо міому, тобто зміну в матці, ми бачимо ідентичні вузлики в щитоподібній залозі. Або жінка, яка має гіпотиреоз, тобто зниження функції щитоподібної залози, є в групі ризику по виникненню пухлин в матці. От такий цікавий зв'язок. Третім учасником цього трикутника є, до речі, молочна залоза. Коли ви обстежували ваші молочні залози? Чи взагалі проходили таке обстеження після завершення лактації? Так, звісно. Зразу ж обслідувала, теж все було без замечань. Я вам пишаюся, ви супердисциплінована матуся. Це дуже правильно. Тобто, я так розумію, причини можуть бути і в гормонах? Насправді так, це ми вияснимо. Тож наступна ультразвукова діагностика стосуватиметься щитоподібної залози. Так, щитоподібна залоза розташована на шиї, тому ми оглядаємо шию. Це орган надзвичайно важливий в репродуктивній сфері жінки. Його функція корелює прямо з тим, наскільки правильно працюють яєчники, маточка, надмирники, які також дуже важливі. Ваша щитоподібна залоза структурно абсолютно нормальна. Радує. І повздовжно дивимося, кожна долька така довгенька. Бачите, вона раз і повертається довгенько. Так вона в поперечному перерізі. Ага. Так довгенько. І судиночки раз, і це сонна артерія така довгенька, довгенька, красива. Бачите, така довгенька. Виконуючи таке обстеження, вимірюємо об'єми обох долей щитоподібної залози. Тому що це принципово важливо для розуміння її нормальної структури. Другим етапом буде вимірювання функції щитоподібної залози. Ми визначаємо декілька гормонів в базовому переліку і, якщо потрібно, додаткові гормони щитоподібної залози. На щастя, у нас ми маємо норми. Дисбаланс гормонів в організмі сприяє зростанню та розвитку міоми у матці. Із цієї причини вузли зазвичай не виникають у дівчаток до початку менструального циклу та в жінок у часі менопаузи. А от вагітність тут відіграє геть іншу роль. Могла повлияти беременність росту вузла. Вузли фіброматозні мають рецептори до гормонів, до обидвох груп статевих гормонів жінки – естрогенів і прогестерону. І кількість гормонів під час вагітності зростає, вона має трошечки другий баланс, ніж до вагітності, тому вузлики часто реагують. Ви знаєте, в моєму випадку, як мінімум, дві причини я бачу великий проміжок між беременностями. Після перших родів у мене була хірургічна
Відслоювання плаценти. Поява міоми великих розмірів у середині матки може перешкоджати вагітності та виношуванню. Саме тому на відвідування лікаря та профілактику захворювання варто зважати ще на етапі планування зачаття. Фактори ризику є майже у кожної жінки. Підтвердженням цього є наявність фіброматозних вузлів майже у кожної 8 із 10 жінок. Надалі я би вам рекомендувала зробити загальний аналіз крові. Добре, у вас медсестричка вже чекає. Спасибо. Аналіз допоможе визначити рівень гемоглобіну та гормонів, перевірити, чи не спричинила міома у Марини анемію. Ручечку, будь ласка, припіднімайте. Попрацюйте. 1-2. Ручечку затисніть. Вероничка, ручка не німіє? Ні. Все добре, так? Все хорошо. І трошечки потерпіли. Як самопочуття? Отлично. Кулачечок розтиснули. Голівонька не крутиться? Ні. Пальчиком гарно тримаємо тут. 10 хвилиночок. Ручечку згинаємо. Все добре? Все хорошо. Чудово. Жінки після виявлення міоми побоюються можливості оперативного втручання, активно шукають в інтернеті рецепти, як вилікувати вузли народними методами. Проте, чи діють вони? У нас є така традиційна рубрика «Народна медицина». Лічення міоми матки народними средствами. Найпопулярнішими рецептами є використання різноманітних горіхів, зокрема волоських. Нужно їх вимити хорошенько, розтолоч, заліть 500 грам водки, настоять, піть по 1 столовій ложці 3 рази в день до їди. Лікувальні властивості його досить обмежені, тобто на міому він, звісно, не впливатиме і лише покращить настрій нашої пацієнтки. Це максимум, що він зробить. Сьогодні у мене операція болить голов. От банка. В банку сразу наливаю водку. У меня будет несколько вариантов от более слабой до более сильной настойки, потому что все мы разные, и состояние, в котором начинаем лечиться, тоже разное. Великою кількістю подібних відварів я більш ніж впевнена, що шкоду можна нанести, тому надзвичайно обережно. Можливо, певні властивості, такі плацебо, вони і будуть мати, однак лікувальних навряд чи. Як вам взагалі оця постановка питання – розсмоктування міоми? Це питання існує в природі. Може залежати воно або від неправильної діагностики міоми, якщо її насправді не було. Від моменту, коли вона природньо зменшилась або зникла малесенька-малесенька з часу настання менопаузи у жінки. Тобто, так, да, це існує. Однак це переважно природній процес або через важливі медичні втручання. Однак жодного механічного зменшення суттєвого міоми не відбувається під впливом будь-яких засобів. А от стосовно використання, зокрема, за допомогою тампонів, різноманітні відвари наносяться, шипшини, кропиви, квітів ромашки. І все це локально використовується в вигляді тампонів для того, щоб зменшити розмір міоми. Возможно, не всякая миома и фибромиома уйдет полностью. Бывает, что они сокращаются до некого размера, который больше не беспокоит, не угрожает, не докучает женщине. Сколько здесь потребуется тампонов? Опять-таки, скажу, очень индивидуально. Справа в тім, що будь-який засіб, який локально використовується в якості тампонів, жодного впливу не буде мати на міому. Однак всі ці препарати, вірніше, відвари із цих рослин, що ви перерахували, можуть нам бути корисні жінкам, котрі мають міому. Наприклад, шипшина має в своєму складі досить багато заліза, і відвар з шипшини досить показаний жінкам, які сильно кров'ять, які мають крупні міоми, яких міома симптомна. Кропива. Чудовий засіб, який здавна використовували акушер-гінекологи, як скокріп кровоспинний. Тому, будь ласка, однак не для зменшення міоми. Це не буде мати жодного. А ще можна заспокоїтись ромашкою. Звичайно. А також профілактувати адекватно сприймати свій стан, що він не є страшний. Час дізнатися, наскільки загрозливий стан здоров'я Марини. Підсумки обстежень готові. Так. Так, мої результати. Не дуже вас мучили? Ні. Супер. Чи є у Марини анемія? На превелике щастя,
Моріни не має анемії. Гемоглобін складає на зараз 125 грам на літр. Кількість заліза і депо заліза також у нормі. Отлично. Що бачили по УЗД? Під час ультразвукового обстеження я знайшла фіброматозний вузлик у Марини, розташований частиною у стінці матки і незначною частиною, виступаючи на поверхню маточки. Вузлик досить крупних розмірів, приблизно 6 на 8 см. Однак, як нам відомо з розповіді Марини, вузлик був приблизно 120 мм. Під час третього триместру вагітності зараз ми можемо казати про те, що його розміри зменшились. Інші структури органів малого тазу без ехоскопічних змін. Завдяки тому, що більшу частину міоми розташовано на зовнішній стінці матки, Марина не спостерігає ані болю, ані кровотечі, чи інших порушень. Про відсутність розладів свідчить і дослідження щитоподібної залози. Дуже дивительно, що по результатам аналізів ніяк не сказується наличчя цього вузла. Я удивлена. Ну, я би сказала, що це здивування дуже добре, правда? Чому ж вона зменшилась, ця міома? На мій погляд, дуже важливим фактором є закінчення вашої вагітності, тому що ми маємо меншу кількість прогестерону і взагалі баланс гормонів трошки другий, ніж був під час вагітності. Це є першим закономірним фактором зменшення розміру вузла. Анно, які взагалі існують методи лікування міом? Існують дві основні групи методів лікування міом. Це медикаментозне, тобто консервативне лікування, і хірургічне втручання, за допомогою якого забирають фіброматозний вузлик або весь орган. Ліків, що знищують міому у матці, не існує. Проте деякі препарати допомагають зменшити розміри новоутворення. Їх застосовують у разі виражених проявів – кровотечі та погіршення самопочуття. Оскільки в Марини вузол не зростає і не непокоїть, таких ліків не треба. Коли ми призначаємо оперативне лікування, і які бувають види? Зазвичай оперативне лікування – це вже досить крайня міра втручань. Є методи, які дозволяють видалити міому, вилучити, умовно скажемо, забрати лише один фіброматозний або декілька фіброматозних вузликів. Сучасні принципи гінекології спрямовані на збереження органу при найменшій можливості. За незначних розмірів і кількості міоми видаляють малоінвазивними методами – оперуванням через цервікальний канал за допомогою гістероскопії, а також із застосуванням малих надрізів шляхом лапароскопії. Проте, якщо новоутворень забагато, вони великі, викликають кровотечу та ускладнення, значних хірургічних втручань не уникнути. Та навіть повністю матку можуть удалити? Звісно, але це завжди є крайньою виваженою мірою. Це виконується лише в тих випадках, коли є загроза для здоров'я або навіть життя жінки. Діагноз міома матки не є передраковим станом, адже це доброякісна пухлина, яка практично ніколи не перероджується. Марина є яскравим прикладом того, що вагітність навіть за міоми може перебігати без ускладнень. Головне – вчасна діагностика і правильний контроль лікарів. Тим паче, що наша героїня планує наступну вагітність. Що ви посоветуєте в моїй ситуації з моєю міомою? Я би вам рекомендувала розглянути такий метод, як емболізація. Ми впливаємо лише на ті судиночки, які відповідають за харчування власне конкретного фіброматозного вузлика. Достатньо одної процедури? Все залежить від кожної конкретної ситуації. Переважно так. Міома перестає рости, якщо має інтенсивний ріст, або трошечки зменшується внаслідок процесів, які є закономірними після емболізації. Дякуємо, Анна. Отже, Марино, план намічено? Да, вам, конечно, все зрозуміло? Звісно. І лікування, і профілактика насправді доволі прозорі і ясні. Все, да, тепер залежить від вас. Придержусь вашої рекомендації і прибігу до цього методу лічення. Дякуємо, Анна. Благодарю. Будьте здорові. Підступність цієї хвороби полягає в переважно безсимптомному перебігу. А для адекватного лікування нам потрібна вчасна діагностика. Тож не зволікайте при найперших проявах і не пропускайте плановий огляд. З вами був Віктор Ошовський. Побачимось.